Мирослав Умілецькому 23. Хлопець вже відслужив строкову службу, воював у зоні АТО і вирішив продовжити служити народу України вже на професійній основі. Контракт із 8-м окремим полком спецпризначення підписав на 3 роки. Вирішив підписати контракт, щоб подобається служити, так убрав свою таку професію, відслужив строкову службу в Національній гвардії, брав участь в антитерористичній операції, потім вільнувся, півроку віддихнув і от прийшов далі служити, так сказати, батьківщину захищати. Хлопець родом із Городоцького району, каже, про суттєве підвищення зарплати знає і саме це дозволить йому тепер винаймати квартиру в обласному центрі. Мені запропонували пожити в казармі до першої зарплати, а потім вже знімати квартиру. Там теж обіцяю, що держава компенсовує за те, що знімаєш квартиру, або там, або їздити додому, або жити на казармі. Рішив поїздити трошки до зарплати. Мирослав Мілецький далеко не єдиний, хто вирішив служити за контрактом. Як зазначають у вісімці, наразі побільшало охочих захищати Україну. Серед головних аргументів – гідна зарплатня, яка допоможе не лише поповнити армійські ряди, а й підвищити конкурентоспроможність українського війська. Буде підняття зарплати, тому що зараз вже, в принципі, в цьому місяці сказали, що у нас буде підняття зарплати в 2 рази. Сказали, військовослужбовець першого року служби буде отримувати 7 тисяч гривень. То з такою зарплатою, я думаю, що прийдуть молоді хлопці, які мотивовані, які як і по фізичним, як і по психологічним параметрам нас підходять, які зможуть якісно виконувати бойові завдання. Для навчання військових наразі виділяються чималі кошти, адже подолати прірву у 20 років, за які армія занепала, дуже важко. Зараз, звичайно, виділяються великі кошти. Незважаючи на такий тяжкий економічний стан в державі, тому йде на покращення. Йдуть системи зв'язку, оптичні засоби. Належне забезпечення – половина успіху. Сьогодні чи не найважливіше для військових – мати за що прожити. Тим більше, коли в Україні економічна криза. Досвідчені військові впевнені – гідна оплата праці – запорука відновлення та процвітання української армії. Мотивуючись тим, що в нього дійсно зарплата, яку дозволяє йому не существувати, а реально проживати, щось там відкладати, тобто, грубо говоря, займати середній клас в Україні, звичайно, він залишиться на деякий на довгий термін, і від цього ми зможемо вже не наново починати підготовку кожен рік військовослужбовця, ми зможемо його планомірно вдосконалити у професійній якості. Щоб чоловіки хотіли та могли служити у війську, у січні цього року керівництво держави вирішило у рази збільшити заробітну плату рядовим і прапорщикам. Рядові, які прослужили більше 3 років, отримували 3458 гривень, будуть отримувати 8790 гривень. Прапорщики з вислугою до 10 років отримували 3722 гривні, будуть отримувати 9580 гривень. Прапорщики з вислугою більше 20 років отримали 3832 гривні, будуть отримувати 9890 гривень. Офіцерський склад Збройних сил України теж отримує чимале збільшення посадового окладу. Молодші офіцери з вислугою до 1 року отримали 4067 гривень, будуть отримувати 11220 гривень. З вислугою років після 15-ти отримували 5293, а будуть отримувати 12280 гривень. Старші офіцери з вислугою років до 20 отримували 4090, будуть отримувати 14600 гривень. І ті старші офіцери, які мають вислугу більше 25 років, отримували 6650 гривень. Тепер будуть отримувати 17100 гривень. Військові у зоні проведення АТО будуть отримувати як мінімум на 5 тисяч гривень більше. Принаймні, у цьому переконує військовий комісар області. Надія Драганчук, Михайло Гаврух для інформаційного випуску.